Саме він вийшов на льошку цих диверсантів, і вони його розстріляли просто в притул з 50 метрів. От, всі кулі попали в нього. Звичайно, бійці зразу відреагували, поклали ту групу на землю, далі зав'язався вже бій. І таким чином цю групу було знешкоджено. От, ну, а всі кулі потрапили в нього, і це смертельно, що потрапила в голову.